Так Уляна Дуброва готується до виходу на лід. У цьому залі спортсменка тренується останні 2 місяці. У нас зал зробили. Зробили нам зал для розминки нарешті. Тому що раніше ми розминалися на ковзанці. Було не дуже зручно. Тому що ходили батьки весь час. Було дуже мало місця. Шорт-треком, тобто бігом на ковзанах, дівчина займається 9 років. Каже, на каток її привела мама. Зазвичай ми засікаємо секунди, за які проїжджаємо коло. Якщо мені не зраджує пам'ять, то швидкість досягає 47 км на годину. Це як їде машина. Саме тому у нас на ковзанці є захисні мати. Це дуже важливо. На останньому етапі Кубку світу Уляна посіла 36 місце. На дистанції 1500 метрів це дає змогу спортсменці брати участь у зимових Олімпійських іграх в Пекіні. Катається Уляна у спеціальному костюмі. У нас тут є захист на комбінезоні від небажаних порізів. Адже коли падаєш, можеш порізатись. Ковзани для шорт-треку відрізняються від звичайних. У кожного спортсмена свій певний овал, певний загин. Тренер підбирає індивідуально, виставляємо носок у поворот. Мені, звичайно, більше подобається кататися на поворотах на ковзанках. Відчувати це все, відчувати швидкість. Є моменти, які мені не подобаються. Це, наприклад, та ж довжина. Коли ми приїжджаємо з України, наприклад, у Нідерланди чи Угорщину, ноги роз'їжджаються, тому що там лід швидкий, дійсно якісний. Лід швидкий, хороший, дійсно. Треба правильно навантажити опорну ногу, ковзани, розмістити свою вагу на лезі, відчувати це, щоб була максимальна опора. Так тренер Уляни Віталій Сівак вчить своїх підопічних не падати під час швидкісних забігів. Говорить, якість льоду в Харкові гірша. У нас, к сожалению, вода в Україні, всі знають, це не секрет, дуже хлорірована. У нас, на жаль, вода в Україні хлорована, тому багато хлорки, багато домішок. Коли лід замерзає, він не такий швидкий, як, наприклад, в Америці, в європейських країнах. У нас єдиний вихідний – це четвер. Ми катаємося 6 разів на тиждень, маємо 1,5 години, годину 45. Але, звичайно, для того, щоб показати ще більш високі результати, хотілося б мати льодову підготовку 2 рази на день. Зараз в Уляни і тренера підготовка до Олімпіади. Вона має відбутися в лютому. На Олімпійські ігри спортсменка поїде вперше. Хочу побити рекорд України. Це 2 хвилини 26 секунд на 1500 метрів. Альона Рязанцева, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.